Так, прокинулись. Доброго ранку, зараз будемо бажати місту Житомир, а нас вітатимуть житомиряни, тому що зараз до вашої уваги в нашому ранковому ефірі «Телемісти» з нашими колегами знову будемо говорити про вишиванку, про те, як будуть відзначати день вишиванки у наших містах, ну і безумовно про орнаменти та символи. Отож, доброго ранку, колеги! Миколаєве, доброго ранку. Ще раз з Днем вишиванки долучаюся до того, аби вітати вас. І хочу сказати, що у нас в Житомирі сьогодні заплановано безліч, багато різних заходів і різних локацій, різних квестів. Ну, особливою це є вишивана хода, коли у нас всі житомиряни одягають свої власні вишиванки та мандрують вулицями нашого Житомира, демонструючи всій Україні і передусім самі собі, що ми, українська нація, ми дуже сильні, ми спроможні. Можні, ми все подолаємо, будь-які труднощі. А саме ви, миколаївці, як ви святкуєте цей прекрасний національний день, День вишиванки? Так, дійсно, у нас також цього дня є святкова хода нашою центральною вулицею Соборною. Саме о 5-й годині починається вона. Всі, хто хоче доєднатися, миколаївці, які вдягають сьогодні вишиванки, святкують сьогодні цей день, разом із друзями, з рідними виходять і показують, наскільки ми сьогодні гарні, ми патріотичні, так що у нас є такий гарний одяг. До того ж, його вважають у світі найгарнішим, так, національним одягом.